Від початку доби на лінії розмежування сторін зафіксовано повне дотримання режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. Станом на 18-ту годину на усіх ділянках нашої оборони обстрілів українських позицій не було. Наші військовослужбовці, які виконують бойові завдання із оборони України, продовжують надійно контролювати противника, дотримуючись при цьому режиму всеохоплюючого припинення вогню.